Сергія Ільїна ледь не висадили з маршрутки, коли він, пенсіонер, ветеран праці та інвалід другої групи, намагався скористатися своїм правом на безкоштовний проїзд у міському транспорті. Вимагали з нього гроші, а за відмову ще й образили. Коли я зайшов у маршрутку, мені кондуктор попросив пред'явити удостовірення. Я його в розкритому віді пред'явив. Потім він говорить: «Давайте мені рубль». Я говорю: «А какой я должен вам рубль давать? На основании чего?» Он говорит: «Так положено, так все дают пенсионеры рубль». Я говорю: «Ну в законе это не написано». Рядом сидит водитель за рулем. И он кричит на весь автобус: «Ты придурок, плати бабки». Не стерпівши образи, Сергій Ільїн вирішив не спускати водієві та кондуктору невиконання вимог українського законодавства і звернувся зі скаргою до відділу транспорту та зв'язку Слов'янської міської ради. Я розцінюю так, як нарушення Конституції. Це 29 стаття Конституції, 28 стаття нарушена. Честь, достоинство, говорю, це ж треба розуміти, це уголовна відповідальність. Ситуацію, коли у слов'янських маршрутках з пенсіонерів вимагають гривню за проїзд, щодня спостерігають тисячі пасажирів. Та зупинити правопорушення зважиться не кожний, а безкарність породжує нові беззаконня. Ми обов'язково ваше обращення з сопроводительним, з письмом, з просьбою провести ж перевірку на даному ж підприємстві, ми відправимо в Донецьк, в Укртрансінспекцію, це у нас орган також ліцензування, вони проведуть же перевірку, при необхідності, якщо вони виявлять нарушення, вони їх оштрафують і о результатах сообщать нам. Згідно українського законодавства, правом безкоштовного проїзду міським транспортом користуються пенсіонери за віком, ветерани праці, інваліди всіх груп та ще кілька категорій пасажирів. І ніхто не вправі змінювати закони у окремому автобусі. За це звільняють та відбирають ліцензії.